Насправді для нас зараз дуже відповідальний період в процесі формування батальйону територіальної оборони. Такі батальйони розгортаються в кожній області, і в Тернопільській в тому числі. Фактично завдання батальйону – це є тут на території області, забезпечення правопорядку, боротьба з різноманітними диверсійними групами, які є в Україні і теоретично можуть бути в різних регіонах. Фактично це є наша надія, надія нашої області, тому що саме це формування, воно покликане забезпечити порядок і безпеку на території області. Є багато завдань, які в нас є перед виборами, під час виборів, але ключове завдання – це забезпечення правопорядку і безпеки. І ці добровольці, це мешканці Тернопільської області, міста Тернополя, які зараз зголосилися в батальйон територіальної оборони. Географія різноманітна, зі всіх районів є представники, і фактично найкращі представники, а це є добровольці, вони є вже тут в батальйоні. Але зараз є інша ключова річ, з якою я хочу звернутися до тернополян, до всіх мешканців краю. В теперішніх умовах, в яких є держава, коштів в бюджеті ні в державному, ні в місцевому є недостатньо для швидкого оперативного матеріально-технічного забезпечення всіх потреб, які є в батальйону, зокрема відновлення функціонування військової частини, на якій ми зараз знаходимося. Без допомоги краян, без того, яким чином під час Революції Гідності ми діяли разом, допомагаючи один одному, збираючи кошти, збираючи продукти харчування, збираючи інші засоби, ми змогли провести Революцію Гідності. Зараз саме така потрібна активність громадян під час формування батальйону територіальної оборони, тому що буквально до кінця місяця має відбутися злагодження, має відбутися повне комплектування, і ми повинні бути впевнені в тому і знати, що наші хлопці-добровольці мають форму, мають бронежилети, мають каски, мають засоби зв'язку, щоб вони були повністю в бойовій готовності виконувати ті завдання, які перед ними стоять. Ще раз наголошую, це не є зобов'язання для них, вони це роблять добровільно. І зараз мільйонна громада краю має зробити все для того, щоб вони мали всі необхідні засоби, щоб захищати нас з вами. Тому зараз формування батальйону, їхнє майбутнє укомплектування, їхнє матеріально-технічне забезпечення і в результаті безпека їхнього життя, їхнього здоров'я залежить від всіх нас, від тернополян, від тих людей, які живуть в наших містах і селах. Тому батальйон територіальної оборони – це не наш спільний обов'язок, наша спільна відповідальність, лише спільні наші дії зможуть забезпечити надійну його роботу і функціонування і, зрештою, захист завдяки силам батальйону, правопорядку і безпеки на території області.